Перші 40 років дитинства в Пономарьово прийшли спокійно. Зранку встаю, в мене лімузини, автографи, красиві дівчата. Ну, кіт перейшов дорогу. Блін, що робити? Все пропало. Майже секти. Там, де є і ці марципани, чи як вони, маргінштерни. Там, знаєш, ті парагулі. А що хочуть від тебе жінки? Ну, я звідки знаю. Я піднявся в гуртожитку до дівчат. І ми накрутили звук. І він весь час в мене стояв. А потім сижу і думаю, а що я буду робити під цей час на сцені, в своєму смокінгу з метеликом? Ну, брехливе чи не брехливе? Немає значення. Комусь даш тичок по голові і закінчиться палки в кольоса. Я сам себе не можу зняти. Тому я зробив зараз свій телевізор. Я в цьому розбираюся. Я відчуваю інколи кадр. На шифері сидить кіт і облизує яйця. Щось мене дивує, щось мене не дивує. Доброго дня, друзі! Ви дивитесь програму «Легенда», представлену Фондом розвитку української музики. Ми сьогодні знаходимося в залі «Балрум» київського ресторану «Queen». Медіапартнером нашої програми є інтернет-видання «Обозріватель», де кожен знайде своє. Зараз нашу програму вже можна сміливо називати національним телепродуктом, тому що вона виходить в ефірі 40 центральних і регіональних каналів. Але ви завжди можете знайти нас в Ютубі. Для цього вам треба забити в пошук «Легенда з Романом Мухою». І не забувайте підписуватись, щоб не пропустити свіжі випуски. Наш сьогоднішній гість носить багато титулів і нагород. Його називали і срібним, і золотим голосом країни. Він перший представник України на міжнародному конкурсі Євробачення. Він тренер голосу країни, а також володар багатьох премій «Золота жарптиця», «Юна» і інших премій нашої країни. Це народний артист України Олександр Пономарьов. Вітаю тебе, Саш. По карантинному, да. Привет. Радий тебе бачити в доброму здоров'ї, в доброму настрої. Слава Богу. Але слухай, ну от ми завжди бачимо тебе в окулярах. І наскільки я розумію, це не щось вікове, це не те, щоб впав зір, це щось більш давнє і серйозне. Розкажеш цю історію? Це ж після боксу, це із-за того, із-за чого я почав співати. Це ще з зовсім молодих років. Да, це ми перед кожним змаганням проходили фіздиспансер, тобто кожен лікар мав поставити доступ до змагань. Ну і лікар-окуліст мені поставив, звичайно, доступ, тому що в мене був 100% зір, як у всієї моєї родини, до речі. Але після змагань через тиждень я вже не бачив цифри на тролейбусі, коли їхав на тренування. Це означає, ти отримав? Я приїхав до лікаря, і він сказав, що в мене -2. За тиждень. Як так сталося? Це були якісь удари? Ну, удари завжди присутні в тому виді спорту, але таких ударів, щоб прямо щось зі мною було не так, то не було, але, ну, напевно, що щось було. І я був змушений, лікарі мені заборонили займатися спортом. Ну, і після цього я почав шукати, ким я буду. Тому що я думав, що я буду вчитися в Львівському інституті фізкультури, буду в армії, в спортроті. І всі мої плани на майбутнє були пов'язані з спортом. А тут я почав шукати і, бачиш, знайшов музиканта. Круто. Інколи жартую, кажуть, що боксерам вишибають мозок, тому що б'ють по голові постійно, і голова пуста. А вокалістам дуже добре, коли пуста голова гарно резонує. Слухай, твоїми першими візитками були пісні «Сіроки кохання» і «Зранку до ночі». Завдяки ним ти став популярним в середині 90-х років, але вони були, наскільки я знаю, записані в 96-му році, так? Ні, «Сіроки кохання» — це пісня, яку мені дав заспівати Андрій Шусть. Людина, яка мене помітила, був фестиваль «Червона рута». Андрій приїхав на Хмельниччину на відбірковий конкурс, в якому я не пройшов. Але він помітив мене і запропонував, щоб я додатково якось там пішов виступати. Тобто мене допустив до «Червоної рути», давши мені свою пісню. Рятуй мене, моє кохання сіроке, від сірих днів і сірих ночей. Рятуй мене, моє кохання. Ще Олександр Мельник дав мені другу свою пісню. «Мій земляк», «Я його земляк», дуже поважаю, люблю до сих пір. І в мене з'явилися «Сум» пісня і «Сіроке кохання», з якими я поїхав на «Червону руту» всеукраїнську і переміг. При тому, що я ще раз кажу, на відбірковому мене не допустили до конкурсу.
І от тоді з'явилася, 93-й рік була ця пісня з'явилася. А «Зранку до ночі»? «Зранку до ночі» написав пізніше, в гуртожитку консерваторії, 94-й рік. Але слухай, ти тоді був зовсім молодим, тобі було трошки більше, ніж 20 років, а пісні, в принципі, досить такі, ну, чуттєві, як на молодого чоловіка в середині 90-х, кажуть, лихих 90-х. Звідки така чуттєвість? Ти був чутливим молодим чоловіком? Боженька мені так давав, тому що я інакше не можу пояснити. Я дуже багато, ну, слів не розумів, коли писав навіть. Цікаво. Мається на увазі, що, от, наприклад, пісня «Зіронька», да, я її написав так само в 94-му році. Моя ти зіронька небесна, віч на віч, ти і я. Моя ти зіронька небесна, там є слова: «Я лишив свої надмірні почуття у кишені старої, як світ маринарки». Це не те, що фрази, які я не використовую в побутовому житті, а я просто не розумів, що таке маринарка. Я піднявся в гуртожитку до дівчат, які з Франківська були, подруг моїх, і запитав, що таке маринарка, вони сказали: «Піджак, по-вашому». Почекай, тобто ти спочатку вставив фразу, слово «маринарка». Я не вставив, я її спочатку написав, ну, записав, так, як мені Боженька її дав. Так. А потім почав розуміти. Як ти це пояснив? У мене так часто буває, дуже часто. Коли я з крайніх пісень, так було з піснею «Полонений». У мене часто буває, коли, от, наприклад, зараз дві нові, ну, зовсім нових треки, які один з них я вже і презентував, пісня «Чому», яку ми заспівали разом з моїми колегами Мішою Дзідзьо, Артемом Півоваровим і Алексєєвим. І ось тебе нарешті я зустрів, все слава Богу сталося, я тут тебе полюбив, збулося, що бажалося. Давай розкажемо про цю пісню. Що це за пісня? Так от я тобі розкажу. Часто буває так, що я коли записую, я не дуже розумію загальну концепцію. Пісня, яку я написав ця, вона взагалі не підпадає під те, що я писав раніше. Я ніколи не писав пісень раніше з формою, де немає приспіву. Угу. Тобто в мене завжди був заспів, приспів. Тут немає в цій пісні. Це мене здивувало, коли я ще писав. Я думаю, а де ж приспів? Боженька, давай приспів. Не було приспіву. І друга пісня, яку я записав, її ще не презентував, просто «Балкани» в темпі 150. Ну, я не знаю, чи зрозуміють музиканти, точно зрозуміють, про що я, але це дуже швидка пісня. «Балкани» — це дудки ці, майже свадьба, таке весілля, ну, але таке, воно трошки інакше, да, ніж українське. Але тим не менш. І я написав, а потім сижу і думаю, а що я буду робити під цей час на сцені? В своєму смокінгу з метеликом. Є такі речі, які взагалі не розумієш, як вони відбуваються. Є багато фраз, які я тільки потім розумію їх сенс, коли написав вже. Глибше розумію, коли перечитую вже. Тобто в мене написання пісні, воно складається з двох етапів. Перший етап – це встигнути записати. Тому що буває так, що не дуже зручні моменти. Там, ти в душі миєшся, наприклад, тобі приходить пісня. У мене таке було. І побився телефон, тому що я шукав телефон, весь мокрий, вилітаю з того душу для того, щоб нажати кнопку і записати, але він вислизнув з рук. Це перший етап, коли ти маєш записати. Він не завжди такий, як в душі. Звичайно, є звичайні моменти. Часто дуже в дорозі приходить мені, коли я за кермом їду. Це значить, що в того, хто тобі дає цю творчість, гарне почуття гумору. А давай подивимося, як зараз Саша викрутиться з душі. Я не знаю. Ну, слава Богу, що дає. І я за це дуже вдячний Богові, за те, що він дає мені пісні. А потім другий етап – це коли я починаю вивчати, що я написав. Аналізувати вже як музикант, що мені з цим робити.
Давай повернемося все-таки до твоєї першої пісні, яка винесла тебе в топ популярних артистів середини 90-х. Як ти вважаєш, яка це була пісня? «Зранку до ночі». «Зранку до ночі». І «Зіронька». Як би ти описав, що вони дали тобі в плані популярності? Тобто, от що було до них і що сталося після них? Як змінилось твоє життя? До них були пісні Андрія Шустя і Олександра Мельника. Але потім, коли я переміг на «Червоній руті», був в 93-му році в Донецьку, був фуршет, де мене всі вітали. Я такий герой, значить, думаю, ну все, зранку встаю, в мене лімузини, автографи, красиві дівчата, ну всі атрибути, які я собі бачив в фільмах голівудських. Да? Ніфіга, наступний день, плацкартний вагон, я, Кузя Скрябін і Саня Богуцький стоїмо в тамбурі і розмовляємо на тему розвитку української музики як такої, який має бути шоу-бізнес. Одна журналістка підійшла і каже: «Саш, ну це добре, що ти переміг, а давай тепер пісні». А я пісень не писав жодного разу. Ну, писав в дитинстві якісь під гітару, да, але там це була музика на текст. Текстів не писав, нічого, грошей нема. Я беру текст Ліни Костенко через деякий час, «Пелюстки старовинного романсу», і роблю перший свій трек. Мається на увазі, музику накладаю на цей текст і роблю аранжування і так далі. Співаю, заспівав, віддав на радіо, але розумію, що це трохи не моє. Не моє не тому, що поганий текст або погана музика. Просто Ліна Костенко, вона поетеса. Вона не дуже пісенна, як на мій погляд. Це суто поезія. Вона не дуже, можливо, я ще такий корявий тоді був, але тим не менш, мені не дуже зайшло, що я повністю не зробив. От тоді я почав писати «Зранку до ночі». Я написав «Зранку до ночі», записав її, заспівав в турі, промотуючому «Червоної рути». Люди встали, це були Чернівці і потім Ужгород. Я дуже здивувався, що люди встали, їм дуже сподобалося. Але організатори сказали, що це московський хіт. Цікаво. Тоді я так само не дуже зрозумів, що вони мали на увазі. Можливо, знаєш, критерії «Червоної рути» тоді більше було щось таке екзотичне. Можливо, я додам коментар, тому що пісня «Зранку до ночі» в середині 90-х, вона відчувалася як свіжий ковток повітря. Вона не була така, як традиційна на той час радянська естрада. Напевно, що. Тобто, для них будь-яке таке от сучасне, воно зразу асоціюється з Москвою. «Зранку до ночі». Я не зрозумів, чому московський хіт. Вони мені заборонили співати далі цю пісню в Європі. Сказали, щоб я співав ті пісні, з якими я переміг. Хоча я ще раз кажу, і в Чернівцях, і в Ужгороді тоді на цю пісню встали люди і співали разом зі мною вже до кінця пісні. Ось. Але потім ця пісня сама собі вже далі знайшла дорогу до сердець, да, і так от, власне, і з'явилася. Як змінилось, куди винесла тебе ця пісня? Як змінилось твоє життя після цієї пісні? Та нікуди вона мене не винесла, тому що не було ефірів. Це зараз артисти можуть виставити трек в YouTube, якщо він там нормальний, да, і зайде людям, то його вже знайдуть продюсери. А раніше ж не було ефірів, не було куди кліпи ставити, тому я заробляв як міг. Єдині були ефіри, де я співав цю «Зранку до ночі», це були концерти Шарварка Бориса Георгійовича, царство небесне, дуже гарна людина, молодець. Але, тим не менш, він єдиний, хто робив, де тебе могли показати по телебаченню. І все, і далі конкурси, де я їздив, тупо заробляв гроші. Тобто гран-прі, це конкурс, це сума там, 5-10 тисяч доларів. Це якраз ті гроші, які були мені потрібні на створення студії звукозапису, щоб я міг, тому що грошей в мене не було. Тобто за поетів і за композиторів платити не було можливості, тому Боженька мене так і заставив, що пиши сам. Тобто ти виступав на цих конкурсах, і гран-прі конкурсу – це сума, яка дозволяла тобі жити і творити? Жити, купувати інструменти, які мені потрібні для творчості, куди я, власне, витрачав ці гроші всі.
Скажи, будь ласка, наскільки я знаю, в тебе немає пісень російською. Ти не співаєш російські пісні. І що мене дивує... Я інколи співаю, типу там роман з «Дні Турбіних», наприклад, да? Або пісня «У Чорного моря», бо я дуже люблю ці пісні. Це для мене така, знаєш, по-перше, роман з «Дні Турбіних» дуже любила моя мама, і тому я згадку про неї це роблю. Але, ну... Основний там, твій репертуар, 99%, 99,9, да, це Україна. І це мене от з одного боку дивує і навіть захоплює, тому що, наскільки я знаю, ти довгий час і дотепер ти був вхожий в вищі кабінети чиновників, функціонерів українського шоу-бізнесу, і не завжди там панували там проукраїнські настрої, скажімо прямо. І я переконаний, що тобі досить часто пропонували «пиши, Саша, російською», але ти тут дотримуєшся от концепту україномовного артиста. От можеш розказати про цей аспект? А це я вирішив давно. Ну, коли починав. В цих розмовах з Санею Буцьким, з Кузею Скрябіним. Да, я міг поїхати в Москву давно вже, ще в 95-му. Не сумніваюся. Але я вирішив цього не робити. Я вирішив, що... Ну, по-перше, я заробляв гроші далі вже, коли я почав працювати, да, в мене була можливість, скажімо так, обирати. Я не був залежний від того, що я поїду в Росію і зароблю більше грошей, або зароблю в Україні менше, тому що я заробляв завжди додатково головою ще, ну, мається на увазі своїм бізнесом. І тому в мене не було чи їсти, чи співати російською, такого не було. Тому я міг зробити цей вибір. І я вирішив, що Олександр Пономарьов має бути україномовним українським співаком. Цього не вистачало раніше. Зараз україномовних, слава Богу, вже більше. Скажи, ти сказав, що в тебе був якийсь паралельний бізнес в той час? Тобто в тебе музика не єдине було? Не в той джерело. Час, це вже трошки пізніше почало з'являтися, але тоді я прийняв таке рішення, ти розумієш, коли 20-річна людина приймає якісь рішення, чоловік впертий, то його важко збити з цього шляху. А далі це вже мені було не потрібно, тому що я мав можливість заробляти. Тобто ти один із тих перших українських артистів, які несли українську пісню в народ. І ти вже учасник нашої шоу-індустрії 25 років, якщо не більше, так? Більше? Скажи, будь ласка, от... Вже 28. 28. В травні буде. 28. Скажи, будь ласка, от який твій прогноз? От через 10, 15, 20 років буде більше української пісні? Чи все-таки в нас в Україні буде зберігатися такий мікс? Україномовна плюс російськомовна українська пісня? Я бачу таким чином, що українська музика вже зараз набагато більше її існує, ніж було раніше. Це перше. Це позитивна тенденція. Я розумію, що дуже багато артистів російськомовних, да, в Україні. Не можуть написати українську пісню фізично, тому що вони думають російською мовою. Погано чи це добре, це вже як є. Якщо ти народився на Слобожанщині і в тебе навколо було російськомовне середовище, сни тобі сняться російською мовою. Якщо ти народився на Гуцульщині або на Волині, сни тобі сняться українською мовою. Сказати, що ти краще, ніж той, хто народився на Слобожанщині, я не можу. Всі люди, всі люблять Україну, в більшості. Є уроди всюди, але тим не менше. В більшості на фронті хлопці є і такі. Але це не, для мене, я вважаю, що не треба людей бити по голові, там, типу, що ти розмовляєш російською мовою. Це неправильно. Треба співати українських пісень. Треба робити якісний контент. Треба робити документальні фільми про тих героїв, які викликають якісь спірні моменти. Знімати художні фільми, показувати, щоб людям доводити якусь думку. Це перше. А по українській мові треба, щоб діти наші вчилися. От в мене було завдання, щоб мій Саша розмовляв українською мовою в побуті. Це завдання виконане. От якщо буде в нас в Україні так, що в побуті діти наші почнуть розмовляти українською мовою, а це буде через пару поколінь. Покоління – це 13-14 років. Тоді і українських пісень стане більше. Тому, якщо так буде складатися, і Боженька так управить нам, що ми будемо мудрі, не будемо цькувати одне одного, тільки за те, що ти народився там, а ти народився там. Є упороті, да, я знаю, я принципово не буду вчити цю там, і починаєте оскарбляти мову, да, там, сказати про неї щось ганебне. Це інша ситуація, категорія людей, я не про них зараз.
Але є людям, яким важко це зробити, є вже тому, що вік не дозволяє. Є людям, яким за різними причинами. Я їх, а дітям, діти мають знати українську мову. А коли вони будуть знати українську мову, розмовляти з нею в побуті, значить українських пісень буде більше. Це до того питання, що ти розповів стосовно того, чи буде української пісні більше, чи буде російська. Російськомовна музика на Україні буде з'являтися до тих пір, поки вона буде потрібна. На даному етапі нашого розвитку української музики вона потрібна, мені здається, на більший відсоток, або принаймні точно не набагато менший, ніж українська. Українець не має бити українця, якщо той щось робить для України. Ми маємо це цінувати. В нас і так занадто багато зовнішніх ворогів для того, щоб бити своїх і робити свої ряди ще рідшими і рідшими. Їх треба робити, ми маємо бути вкупі. Вже були прецеденти в історії, коли князі не змогли домовитися, і потім 300 років монголо-татарського іга. Не треба це повторювати. Клас, дякую тобі за цей меседж. Ти народився і виріс в Хмельницьку. Так. І які в тебе спогади про рідне місто? Прекрасні. Може, деталізуєш, може, згадаєш щось яскраву пригоду, чи от що в тебе в пам'яті, який образ залишився пов'язаний з Хмельницьким? Ну, я собачником був. Я займався кінологією, був в клубі служебного собаківництва, службового собаківництва, їздив на виставки з показовими виступами, не як беручи участь в виставці разом з собакою, а ми проводили показові виступи після виставки, як треба дресувати собак і що вони мали робити. Це було в мене таке, мені дуже подобалося це. Я займався спортом. Так, звичайно, людина, яку виховала вулиця. Як саме ти опинився в Києві? Як це сталося? Після Шустя, я тобі розповідав. Він був відбірковий, після цього він сказав, давай їдь на студію в Київ, ми запишемо ці дві пісні, і я їздив. Ну добре, ти приїхав сюди і тут залишився? Ти ні, де залишився? Ти що? Як? Я вчився ще, я тоді в Консу тільки вступив. Да, я в Консу Київську? Львівську. Львівську? Так. Так. Розкажи от про логістику, про побут. Я вступив у Львівську Консу, поїхав на цей конкурс, переміг там і... Далі в мене логістика була дуже проста. Львів, Київ на роботу, на радіо завести пісні на 12-2 хіт-парад «Промінь», або поїхати поспівати на якомусь концерті, типу Бориса Георгійовича, ти собі казав, да? І потім Хмельницький, мама, тато, і Львів, консерватор. В результаті, коли ти остаточно переїхав в Київ? Коли в 95-му році я зрозумів, що мені важко вже їздити. Я вже тоді отримав гроші за Слов'янський базар якийсь. Ось. І я зрозумів, що мені важко їздити в 30 точки постійні. І я тоді в 95-му році чи в 96-му вирішив переводитися зі Львова в Київ, в консерваторію. І вже жити в Києві. І так, власне, я перевівся. Мені допоміг Микола Петрович Мозговий перевестися, тому що він вчився в консерваторії, він знав особисто мову викладача, потім Костянтина Дмитрійовича Огнівого. Це не було там, що за мене треба було просити, тому що я, в принципі, вчився в такій самій консерваторії, не гірший там був рівень. Але він просто допоміг, щоб це було швидше, щоб я не бігав там по кабінетах і все остальне. Я перевівся, зняв квартиру на Борщагівці, собственно. Але слухай, в тебе не було ні батьків, ні родичів, ні друзів по великому рахунку. Як ти виживав, як ти з цим справлявся? Ти весь час... Чувак, по-перше, тоді вже, після 95-го року, я вже почав працювати концерти. Невеличкі. Там 2-3 пісні, 5 пісень, якісь корпоративи. Я отримав свої $300 за концерти. Мені достатньо було для того, щоб прожити самому. Абсолютно. Крім того, я їздив ще до тих пір, не в 5-му році вже, звичайно, це в Консі до того, це 4-й рік, 3-й, коли я в Консі вчився, на самому початку я їздив, купував жигульовські запчастини у Львові, а в Хмельницькому торгував ними. Вони, правда, я так наторгував, що вони до сих пір валяються, я не знаю, де вони зараз вже валяються, бо тої хати навіть нема, але валялися до кінця ці запчастини в сараї біля хати. Тому... Скажи, от були ж люди, які тобі сприяли? Так, я згадав, прикольна була штука. Розкажи. Та возив запчастини. Ми з мамою привезли 2 електрона телевізора зі Львова. Бо там була трубка Toshiba
чи яка там, японська трубка, коротше, хороша. І ми два телевізори привезли, один продали, один собі залишили. Ну, в 90-х... Я бізнесував, коротше, не було грошей, тому 93-й рік. В 90-х це було популярне заняття для людей, і люди так виживали. Вони їздили за кордон, в Польщу, в Югославію, щось привозили, тому це був тренд. Ні, ну за кордон я не їздив, а от я ж скажу, де я був. Я, виходить, запчастини купував для «Жигулів», тому що вони були у Львові дешевші, ніж в Хмельницькому. І на Хмельницькому авторинку їх торгував. Але мало не торгував, я, судячи з усього, судячи, скільки їх залишилося, коли я колись бачив давно, там, в 97-му році заходив в цей підвал, то я думаю, що я в плюс не вийшов. Тобто я їх скупив більше, ніж продав. Ну це ж добре, тому що якщо б в тебе вдався цей бізнес, то можливо б ми втратили Олександра Пономарьова. Да, я би був зараз владельцем автосалону. Запчастей. Коли ти переїхав в Київ, хто тобі надавав підтримку і, можливо, хтось саботував? Ну, тому що ми знаємо, що завжди на шляху в шоу-бізнес є люди, які, ну, м'яко кажучи, не підтримують. Можеш згадати? Слухай, ну це такі деталі, які я навіть вже не пам'ятаю. Тому що це відбувається те, що ти кажеш, да, як хтось з палки в колеса ставить постійно. І це вже перманентний стан, я до нього звик. Комусь даш тичок по голові і закінчується палки в кольоса. Комусь там просто словами доводиш, нормально закінчується. Це робочий стан шоу-бізнесовий, да? Про палки. А хто допомагав? Ну, в мене фінансово ніхто не допомагав. Тягнув сам. Микола Петрович Мозговий, ми з ним, я його дуже люблю, до сих пір люблю, царство небесне. Ми з ним, я любив з ним дуже спілкуватися. Він запрошував мене часто до себе в гості, він дуже гарно готував. Він не міг мені допомогти фінансово, тому що ну, не був той час, коли він отримував більше грошей, ніж я, тоді вже. Тому про фінансову допомогу не було мови. Але, знаєш, це спілкування душевне. Взагалі не на тему шоу-бізнесу, на тему життя, його історії, як він готував, скільки він душі в це вкладав. Воно настільки мені перебилося, що я після нього, от, власне, коли з ним спілкувався, почав любити готувати. І брав з нього приклад в цьому. Я дивився, ну, я любив його і люблю до сих пір. Це дідусь моєї Жені, Зої. І я радий, що так сталося, незважаючи ні на що, що відбулося потім між нами там з Оленою. Ось, але я радий, що я знайомий з цією людиною. Він, можливо, не міг мені допомогти в шоу-бізнесі, тому що різні тусовки були. Якщо ти пам'ятаєш, тоді був етап, коли було старше покоління, там Василь Зінкевич, Віталій Білоножко, молодий Павло Зібров, ну там інші, Іво Бобул, да, а було, Оксана Білозір. А потім з'явилася вже наша нова тусовка. Територія, коли з'явилася, вона з'явилася на теперішньому каналі ICTV, здається. Так. І це був єдиний ефір, де можна було, якщо ти знімеш відеокліп, його показати. І з'явилася ця тусовка, а старше покоління було мало вхоже, ну, в цю тусовку. Тому він фізично мені не міг допомогти, навіть якщо би хотів би. Ось. І тому, коли з'явилася ця територія, да, з'явилася можливість робити кліпи і показувати їх. Оце те, що не вистачало. Це був як вікно, яке прорубали, знаєш, крізь там якусь там кам'яну стіну, прорубали маленькі віконце, де можна було подивитися україномовні кліпи. І це було дуже важливо для нас. Тоді почалося вже, почали знімати артисти українські відеокліпи. І тоді вже почала з'являтися популярність. 97-98 рік, це вже в 98-му в мене вже був повний сольний концерт в Палаці України. Яким був шоу-бізнес, коли ти починав, і які його відмінності основні від теперішнього шоу-бізнесу? Можливо, щось помінялось в правилах гри, можливо, в відносинах, можливо, в структурі? Та не було ніяких правил. Шоу-бізнесу не було. Шоу-бізнесу не було? Ну, а який ж був бізнес в цьому? Ні, ну, з самого початку, я маю на увазі. З Радянського Союзу пішла оця, от, скажімо, ну не династія, а спадок оцих мереж гастрольних, так? Концертних залів, філармонії, все. Це був все-таки великий бізнес. Ну, для того, хто залишився з Радянського Союзу, вони, можливо, щось мали в 93-му році, якісь концерти. Хоча я не думаю, що це було щось таке занадто надзвичайне.
Але як такого бізнесу не було, тому що, ну, принаймні, ну, я його не бачив. Ну, щоб, ти вже належиш до нового покоління. Щоб так? Люди їздили там, мається на увазі, там, корпоративи якісь працювали. Це були концерти сольні, да, можливо, вони були, але, ну, я їх не бачив. Я бачив, був на концерті в Хмельницькому Василя Зінкевича. Я це бачив. Такі концерти були, да. Але назвати це шоу-бізнесом, ну, в повному розумінні, да, я не можу. Ну, тобто, якісь одиничні, да, концерти, поодинокі. Добре. Їх було дуже мало. Шоу-бізнесу, як такого не було, він почав з'являтися десь після 95-6 року для мене. Мається на увазі, що я почав бачити в цьому бізнес. Тобто почав отримувати гроші. Тому що до тих пір я їздив конкурсами, заробляв як гран-прі за премії, отримував гроші. Оце мій був бізнес. Тобто як шоу-бізнесу не було. Шоу-бізнес не мав тоді, я ще раз кажу і наголошую, другий раз тобі вже кажу, що не мав ефіру, доступу до ефіру. Тобто це один поодинокі моменти, як концерти Бориса Георгійовича Шерварка, да? Це не є шоу-бізнес. Або радіостанція «Промінь» одна, яка транслювала хіт-парад 12-2, це не є шоу-бізнес. Це є поодинокі початки шоу-бізнесу. Але пам'ятаєш, на центральних каналах тоді систематично виходили програми типу «Програма вітань», і там завжди крутилася оця плеяда старшого покоління української естради. Зінкевич, Гнатюк, Білозір. Я не дивився, але можливо так. Тобто але, вони, ну, саме давали ефіри? Це є поодинокі моменти. Тобто шоу-бізнесу в розумінні, що ти маєш де показати свій товар, умовно кажучи, як в бізнесі, да? Ти маєш де його прорекламувати, і після того ти маєш концертну діяльність активну, да? Такого ще не було. Яка була структура, через яку ти рухався до успіху? От ти приїхав, так? Тобто, я так розумію, був Шерварко, і були концертні майданчики, був ефір на ICTV, були програми вітань. От опиши картину тогочасного шоу-бізнесу. Ну, як все... ти міг донести свою творчість до глядача? Ти зараз перерахував всі моменти, яким чином я міг довести свою картинку, до свої пісні до глядача. Як ти рухався? Як Боженька мені дозволяв цей момент, так і рухався. Тобто треба було більш ходити. Активний поштовх, я ж кажу ще раз, тому що в Бориса Георгійовича на концерті ти не покажеш відеокліп. Ти можеш вийти і живцем заспівати. Люди це подивляться. А кліп, як художній витвір, да, як мистецтво, яке треба зняти, змонтувати, ефірів для нього не було. І цей ефір з'явився тільки, коли вийшла перша україномовна хіт-парад «Територія». А скажи, будь ласка, чи немає в тебе деякої розгубленості в зв'язку з тим, як швидко, інтенсивно міняється світ? Тоді, в давні часи, в середині 90-х, кінці 90-х, достатньо було дружити з 5 телеканалами, які на той час були, і тебе знала вся країна, а зараз мало того, що телеканалів в Україні близько 100, так ще і рейтинги багатьох центральних каналів просіли, особливо з точки зору пошуку музики. От як ти зараз шукаєш свого слухача в зовсім нових умовах? Часто мені задають просто запитання, а де ви пропали? Ну, тому що там, а я кажу, а ви телевізор дивитеся? Ні. Я кажу, а як я можу, а де я для вас можу з'явитися? Тому я зробив зараз свій телевізор, свій ТВ-проект, який називається YouTube-канал Олександра Пономарьова. Прекрасно. Я цим зараз займаюся, в мене є проект Пономарьов Live Studio, який я створив рік тому, і який вже... Два треки, з якого вже були в трендах українського Ютубу. Не українського, а взагалі Ютубу нашого, там, де є і ці марципани, чи як вони, маргінштерни і так далі. А скажи, будь ласка, от ти знаєш всіх артистів українських. Скільки українських артистів можуть заспівати твої пісні? А при чому тут мої? Це не обов'язково мої співати? Я маю на увазі по діапазону, вокальному діапазону, я з тієї точки технічно. Давай інакше. Скільки українських артистів може заспівати свої пісні наживо з одного дубля? Ні, ну слухай, сучасна пісня – це не тільки вокальний діапазон. Я тобі ще раз кажу, хорошо. Я це в першу чергу… Я і це враховую. Скільки таких артистів, ну, якщо, звісно, не діапазон три ноти, як «Між нами тають льод», то якщо діапазон хоч якийсь є, скільки? Наживо, з одного дубля, без чисток. От у мене вопрос. Це навіть не 10% артистів, які є. Просто свої пісні наживо.
Якщо не за діапазон, дві ноти. Ну, не реп. Тим не менше, ти ще застав ті часи, коли зірка була в топі популярності і свого роду зірка музична. Вона була, контактувала з обмеженою кількістю людей. Вона не була така загальнодоступна, як це зараз. Як ти справляєшся з теперішніми часами, коли кожен може написати комент під твоїм YouTube-відео, чи написати тобі під твоїм постом в Facebook, і деколи пишуть, я знаю, не зовсім виховані люди, а деколи, можливо, і не зовсім адекватні люди. Як ти справляєшся з цими хейтерськими проявами аудиторії, бан, коли кожен може тобі написати? Бан! Якщо в мене, я запитую, якщо, ну, якщо є смисл запитувати взагалі, що мається на увазі, якщо це хейтер. Якщо хейт далі продовжується, бан. Мені легше так. Якщо мені не по дорозі з людьми, це ж як, в принципі, люди, яких ти обираєш, да? Якщо, які обирають тебе. Якщо їм комфортно читати мої пости, там, мої коментарі, будь ласка, читайте. Якщо не комфортно, ти зайшов просто обгадити, нам з тобою просто не по дорозі. Шукай собі іншого об'єкт хейту. Просто часто густо буває так, що потім, коли зустрічаєш цю людину наживо, вона стоячи починає, розумієш, да? Зовсім інша історія. Наживо сказати це в обличчя і написати хейт. За це мені не подобається Фейсбук. Він трошки зараз, не тільки Фейсбук, а взагалі соцмережі, вони перетворилися на сміття, на сміттєзбірник. Мені здається, що поки не буде зроблено таким чином, щоб кожна людина відчувала відповідальність, як от в житті. От ти відчуваєш відповідальність, що якщо ти зараз прийдеш і скажеш там, ну, когось там в газеті, наприклад, напишеш щось погане про когось, да? Ця людина може подати на тебе в суд. От поки людина не буде, кожна прив'язана в соцмережі до свого імені фізичного, і не буде розуміти, що за ці слова, якщо не буде доведено, що це не зламаний аккаунт, вона має нести відповідальність, допоки у нас буде цей бідлам і далі. Творчим людям, їм важливо, щоб їх аудиторія сприймала позитивно, тому що багато переживань, багато старань, багато зусиль ти прикладаєш для того, щоб тебе почули і твоя музика надихнула. І от наскільки деморалізуючим є оцей хейт в соцмережах, в Ютубі? Ні, я для себе дуже добре розумію, де хейт, ну, взагалі не підкріплений нічим, да? І люди просто критично якісь зауваження ставлять або висловлюють свою думку. Свою думку, якщо вона сформована, і я бачу, що це не просто аби написати, я читаю. Це для мене важливий досвід, можливо, для написання нових пісень. У мене є дуже багато шанувальників, дописувачів моїх, які пишуть мені не завжди прямо там. Інколи вони пишуть, як вони це бачать, і це нормально. Ну добре, але от коли ти читаєш щось неприємне, воно зміняє твій настрій? Псує, ну, брехливе настрій? Чи не брехливе? Немає значення. Ти читаєш, ні, якщо Фейсбуці... брехливе, я це просто не помічаю. Ні, ну є брехливе звинувачення, а можуть просто негативно якийсь дати зворотній зв'язок з приводу пісні. Ну що ви, ну, там я написали? Запитую, я після цього запитую, що ви маєте на увазі? Можете конкретизувати? Якщо людина пише, що вона має на увазі то-то і то, я ставлю лайк і кажу дякую. Якщо людина пише, що просто ти говно, і тому що ти взагалі мені не подобаєшся, я ставлю бан. Дуже легко. Ти слідкуєш за розвитком української музики? Наскільки уважно, детально? Ні, не детально. Не детально. Ну, зараз просто такий час, після того, як ввівся цей... Ну, ліміт, да, скажімо. Квоти. Квоти, да, ці квоти ввелися. Зараз з'явилося багато української музики. Ну, я помітив просто навіть серед тих артистів моїх колег, які писали виключно російською мовою, да, почали з'являтися україномовні треки, тому що вони зрозуміли, що більший шанс з україномовним треком потрапити на радіостанцію. Це дуже добре, як на мій погляд. Це має стимулювати, тому що в нас так само фізично знищували українську мову, тому зараз маємо, якщо хочемо трішечки прискорити, маємо це робити. Але зараз з'явилося кількісно. А це кількісне потім, як фізичний відбір, да, ну, в житті відбувається, потім має перетворитися в якісне. Тому сказати, що я за всім кількісним слідкую, не можу. Щось мене дивує, щось мене не дивує. Відчуваєш конкуренцію з боку молодих артистів, молодого покоління української музики? Ми всі перед Богом рівні, я тобі скажу так. Конкуренція, вона як конкуренція? От
пісня може прийти і моєму конкуренту, умовно кажучи, може прийти мені. Ні, Бог любить тебе, ми не розуміємо. Ні, ні, розумні люди розуміють це, що конкуренція, вона така... Але ж глядачі вони забирають, наприклад, не може там одночасно в одному місті, умовно в Хмельницьку, не може виступати одночасно 10 артистів в різних концертних залах, бо навіть концертних залів стільки немає. Ну, в такому плані. Ну, місця вистачає поки, я не знаю. Клас. Для концертів. А стосовно забирають глядача, ну, по великому рахунку ми працюємо на одну спільну справу. Ця спільна справа називається популяризація української пісні. А значить, автоматично української мови, а значить, автоматично України, а значить, автоматично кожного з нас. Наскільки змінилась музика світова і українська за от останні 10, 15, 20 років? Як би ти це прокоментував? Ні, ну тут немає таких квінтесенцій 10, 15, 20. Хвилі вони десь років по 5, по 6. Зараз ми проходимо хвилю мінімалізму, так званого. Маленьких музикантів, маленьких композиторів, маленьких поетів, маленьких співаків чи виконавців, я навіть не завжди їх можу назвати співаками. Це було вже. Пам'ятаєш, про Радянському Союзі група Кіно була, там Наутілус Помпіліус, там Арія, там ще якісь були, да, групи. А потім з'явився Ласкавий май. Оце була тоді хвиля цього мінімалізму. Приблизно зараз те саме. Єдине, що мене в цьому всьому коробить, да, це те, що ці хайпери, вони ще й оголошують в своїх ефірах, що типу не треба вчитися нічому. Смотрите, я взагалі типу колгоспник. Там нічого, ну, колгоспник — це ще гарна фраза. Мається на увазі, я нічого поганого, я навпаки би хотів, щоб наші колгоспники, агрономи, не колгоспники, а агрономи наші і сільські люди, які мають відношення до сільського господарства, стали такими самими зірками, як і артисти. Але дивіться, мені нічого не треба робити, от я такий, зараз в мене мільйони і все інше. Оце це мене дратує. І дійсно зараз така музика, яка дозволяє, в принципі, не мати студії звукозапису, не вміти грати на інструментах, а записати, аби був хайп, що в тебе з'явилися підписники, там, або тебе крутили на телебаченні. Вчитися треба завжди. Треба вчитися співати, тому що все рівно пройде ця хвиля. І тобі буде потрібно це доганяти, якщо ти хочеш продовжувати свою музичну кар'єру. Тому треба вчитися грати на інструментах і майстерно цим володіти, краще за всіх. Треба вчитися робити гарні аранжування. Треба робити музика така, як зараз, вона не буде завжди. Слухай, ти от сказав цікавий момент, хочу розвинути цю тему. Ти вже стільки років на сцені, в популярних, в топах. І от ти, мабуть, бачив дуже багатьох артистів, які зійшли з дистанції по різних причинах. Тих, в кого втратилася аудиторія, втратилась популярність. І в них, як правило, сумні історії, що з ними відбувається. От розкажи, як з твоєї точки зору, в тебе є емпатія, співчуття до цих людей? Чому вони зникають? Що їх збиває з шляху? Я не знаю. В кожного свій окремий випадок. Хтось не пише музику. Сам. Я вважаю, що для того, щоб проект був довготривалим, виконавець має говорити своїми словами і співати своєю мелодією, тобто, що він написав сам, а не купувати в когось іншого і говорити іншими, своїми губами інші слова іншої людини. Це важливо. В других моментах хтось відмовився від цього, хтось не захотів, хтось здався. Різні моменти в житті. Тут не можна. Я не ставлюся до цих людей як до якихось не таких, я їх поважаю, і ми спілкуємося з багатьма з них. Що з ними стається далі? От ти згадував про територію АА, після неї був ще цілий період, там, початку 2000-х. Скільки артистів появилось і потім зникло? Що з ними стається? Ну, хтось починає зараз якось реанімуватися після там 15-річної перерви, робити якісь нові треки. Хтось займається зовсім іншим, хтось викладає, хтось ще щось робить. Я ставлюся до цих людей з повагою, як до своїх колег. Продовжую так же ставитися. Що було важливо для артиста, вокаліста, в ті часи, коли ти починав, і як ці вимоги змінились зараз? Ну, для мене важливо було робити те, що я хочу робити.
так, як я це бачу. Мені важливо, щоб я співав. Щоб я співав те, що я пишу. І для мене нічого не змінилося в цьому розумінні. Так, я маю клопіт з тим, що радіостанції мають свій тепер радіоформат, так званий, під який не підходять більшість моїх пісень. Тому що там не грають барабани з самого початку до самого кінця. Ну, якщо просто так пояснити, що таке радіоформат. Ось, я тобі скажу більше, пісня «Я люблю тільки тебе» не була на жодному радіо перші 3 чи 4 роки. Але вона все рівно, я розумію і бачу це, що якщо пісня зайде, вона зайде і без радіоефірів, і без нічого, без популяризації. Так сталося з піснею «Заспіваємо пісню за Україну», коли я написав в 2010 році, один раз виконав, а потім мені дзвонять мої товариші і кажуть: «Саня, подивись, скільки там, введіть запрос «Заспіваємо пісню за Україну» і подивись, що там робиться». А я заходжу, а там купа людей різних, з різних регіонів країни співають цю пісню, роблять відеокліпи якісь, ну, тобто сотні. І я тоді зрозумів, як «Ласкавий май» розкрутився на касеті на одне. В останні декілька років я був свідком моменту твого виходу на сцену. І от що мене вразило? Ти артист, який вже 28 років, як виходиш на велику сцену, і завжди є момент хвилювання. От як це працює? Розкажи, будь ласка, чому з досвідом, з такою кількістю виходів на сцену не зникає оце хвилювання? Я не можу це пояснити. У мене воно завжди є, і воно... Я не можу сказати, що воно збільшується, але не зменшується точно. Я хвилююся. Це хвилювання про те, як тебе сприймуть? От якого про роду? Все. Кожен раз, як вперше. І це правда. Просто зараз я почав, я вже знаю, що мені треба прочитати молитовку перед тим, як вийти на сцену, перехреститися і йти з Божою допомогою. І якось мені, коли я віддаюся в руки, ну, розумію, що все в руках Божих, то мені якось легше. А раніше не так було. Просто хвилювався, що думав, що від мене все залежить. Твоя пісня «Щастя неземне», вона випадає зовсім з твого репертуару, в ній немає такого глибокого романтика Пономарьова. Особисто я сприйняв цю пісню як твій протест проти сучасних тенденцій в музиці. Ну, типу, ви хотіли два притопа, два прихлопа, отримуйте, я так теж можу. Ніч теплою стань і обійми. Що я люблю, очі мовтві, зорі. Я тобі скажу більше, от в мене є пісня «Ти найкраща на землі». І та пісня, і «Щастя неземне», і «Ти найкраща на землі» – пісня емоція. Я намагався, хоч я, звичайно, їх трошки там, да, і намагався там додати, да, ну, показати, що, будь ласка, такі пісні, ну, ну, не, ну, хочете такі пісні, умовно кажучи, вони в мене є. Просто їх раніше не викладав. Лежали в смітнику більше. Але якщо час прийшов і для них, ну, немає питань. Але я тоді, коли написав цю пісню, я коли її віддавав, колектив там робив вже ж мій студії «Зранку до ночі», продюсери зібралися, там, режисери там, і так далі. І я кажу, що якщо ця пісня піде, в мене буде два, ну, моменти в моїй голові. Перший – радість, а другий – сум. Вони кажуть, чого? Якщо, я кажу, піде, сум в тому, що, ну, деградувала українська музика, на жаль, на сьогоднішньому етапі, в цій хвилі. А якщо а радість, тому що я таких пісень маю багато. А я не вірю до сих пір у своє щастя неземне. А я не вірю до сих пір, що слухай, ну, там є кліп, по-моєму, саморобний. Я маю на увазі, ти сам знімав цей кліп. Ну, як тобто... сам? Я сам себе не можу зняти. Ясно, що працювали ми разом з моїми друзями, але тим не менш. Без режисерів. Ну, чому? Я режисером просто був. Я зараз і цей кліп майже ми разом з Владом Разіховським режисували. Тобто, ну, ідею, як це має виглядати і так далі. Це нормальні абсолютно речі. Я, по-перше, я люблю відеозйомку. Я в цьому розбираюся. Я відчуваю інколи кадр.
я бачу кадри, от як пісні мені приходять, я інколи бачу ракурс, який може бути на фото і на відео гарний. Ну, як показала практика, ми зняли цей кліп, да, «Щастя неземне». До речі, використовуючи дуже сучасні технології, 360 камера. Знову обіймає тепло, наш лагідний вітер. Зняли цей відеокліп, він став кращим там, кліпом, війшов в топ кращих кліпів весни на М1. Тобто в результаті ти задоволений, як зайшла пісня «Щастя неземне». Це пісня настрій. Для мене це був спогад. Щоб ти розумів, я не віднісся до цього просто взяти комп'ютер і написати аранжування. Я зібрав весь свій, всі свої музейні раритети, які я збираю до сих пір. Да? Це інструмент Roland Jupiter 8. Для людей, які це почують і не розбираються в цьому, це нічого не буде означати. А для людей, які розбираються, це зрозуміють, що це скрипка Страдіварі. Це оригінал того звуку аналогового, да, який зараз крутять. Давай пояснимо, що це таке. Це синтезатор. Я ж кажу, це синтезатор, який є оригінальним, з якого роблять цифрові копії, які крутять потім сьогоднішні діджеї. Ну, не діджеї, а аранжувальники, які роблять мегамодні мікси на Заході. Таких інструментів залишилося одиниці в світі. Я взяв цей інструмент, Джуну взяв 106-ту, і ми накрутили звук. Я сидів, згадував, як я крутив ці звуки в 90-х роках. І зробив такий звук, який дійсно відповідає тому саунду. Я це робив на зацікавленості, це як спогад. Ти ж відкриваєш старі фотографії, дивишся і слухаєш пісню Кузьми Скрябіна. Старі фотографії і нас відсіли розклади. Так само і тут. Я розклав старі фотографії і зробив, тому що виходить, і судячи з тому, що це, ну, що це популярно, і там в Росії є популярні пісні в таких стилях, да, які, це говорить про те, які рвуть айтюнси, до речі, в таких стилях 90-х років. А купують не тільки старше покоління за ностальгії, а й молодь. Для молоді це щось новеньке. Тобто звук, условно, ласкавого має, це щось новеньке для молоді, що їх зацікавлює, що вони це купують. Це говорить, що для них це новий етап. Я думаю, молодь не знає, що таке ласкавий май, вони їм буде ближче за вікенд. Я ж тобі і кажу, що це вони не знають ласкавий май, щоб його послухати. Старше покоління купує в iTunes ці пісні, тому що це для них ностальджі, спогади їхнього там, молодості і так далі. А молоді купують ці пісні, і багато молоді. І для них це хайп, тобто щось нове. Тобто те, що для мене було символом дна раніше, зараз це небо. Світ перевернувся. Ні, це просто такий час. Але він пройде, тому що коли записували квартет, да, ну, от, на репетиціях, да, робили в цю пісню нову мою. Чому? Я хлопцям сказав, хлопці, давайте покажемо. Ви так запишіть мені, щоб всі відчули, що так неможливо зіграти на клавішних інструментах, що ви потрібні. І вони мене так зрозуміли в цей момент. Ну, мені так здалося, принаймні. Тому що кажуть, да, Саня, ми розуміємо. Тому що в нас скоро прийде до того, що не будуть потрібні люди, які вміють, володіють інструментами, володіють голосом, такими темпами. Але я впевнений, що це пройде. Ласкавий майже ж пройшов. Скажи, будь ласка, в молоді роки ти був дуже заряженим на творчість, ти був діяльний, ти брав участь у всіх тусовках, ефірах на центральних каналах. Зараз, коли в тебе всього цього було дуже багато, чи став ти спокійніший? Чи втомився ти від цього? Ну, по-перше, ти сказав, молоді роки було. В мене зараз, слава Богу, вистачає енергії, і я не вважаю себе, ну... Я, звісно, розумію, що зараз хтось каже, що ти, Пономарьов, молодіся. Ну, мені 47 років, да, але я не вважаю, що 47 років – це вже час, коли треба йти зі сцени. Якщо я відчую це, то я піду. І що змінилося? Нічого не змінилося. Перші 40 років дитинства Пономарьову прийшли спокійно. Але все-таки участь в шоу-бізнесі – це постійна гонка за увагу глядача. Це постійна необхідність просувати себе, показувати себе. Чи не втомився ти від цього? Ну, по-перше, це не постійна гонка, як ти кажеш, за увагу глядача. Я не вважаю, що це так. Тому що, якщо навіть я зараз взагалі перестану, поїду на Мадагаскар і проживу там 5 років, а через 5 років приїду, напишу нову пісню, це не буде зараховано, що я пропав. Це моє творче, мене знають, мені доводити, хто я такий, не потрібно. Тобто, ну, всі і так знають, хто я такий і що я роблю.
Просто зараз це все набагато простіше. Тому що є YouTube-канал, на якому всі мої новинки з'являються. І кому це цікаво, я розумію, що дуже багато моїх шанувальників, ну, може навіть і не знають, що таке YouTube, або там не зареєстровані. Але тим не менш, ті, кому цікаво, будь ласка, реєструйтеся. Скільки в тебе зараз підписників? 52 тисячі. Це дуже мало, враховуючи те, що я YouTube-каналом почав займатися рік тому. Ну, це якраз гарна нагода сказати, що, друзі, давайте підпишемося зараз на YouTube-канал Олександра Пономарьова, тому що... Просто так не підписуйтесь, мені це не потрібно. Я не женуся за підписниками. Якщо вам цікава моя творчість і що відбувається в моєму житті, тоді підписуйтесь. Підписуйтесь. Ви дивитесь програму «Легенда» – медіапартнер нашої програми інтернет-видання «Обозріватель», де кожен знайде своє. В тебе майже всі твої пісні, вони присвячені почуттям, коханню, жінкам, і твої балади, вони пронизливо чуттєві. І саме це завойовує серця дуже багатьох жінок в нашій країні. Так як ти співаєш про кохання, мало хто вміє. І тим не менше, ми розуміємо, що як мужчина ти в собі ховаєш дуже широкий діапазон почуттів, але в реальному житті складається трошки по-інше. У тебе декілька вже було історії з партнерками, сім'ями, в тебе було декілька вже сімей. Розкажи, будь ласка, яка різниця між коханням в твоїх піснях і коханням в реальності? Програю 2-0 поки що. Але, ну, як програю? Все робилося, ну, Боженька так робив, щоб з'явилася моя донька Женя, щоб з'явився мій син Саша. Я жодного поганого слова не скажу про своїх попередніх жінок, да, з якими я жив, тому що я їх поважаю як матерів моїх дітей. І це дуже важливо в будь-якому випадку, в будь-якому випадку. Щоб не говорили, тому що інколи буває по-різному. Але тим не менш, найголовніше – це те, що є діти, які народилися, а далі, ну, я завжди казав, що мої пісні – це мої мрії. А якщо мріяти про щось і просити Боженьку, то, може, Боженька, якщо мені це потрібно, і дасть. Ну, все-таки, судячи по піснях, ти мужчина, який любить, який вміє любити, тому що все в піснях написано. Але в реальності, чуть по-іншому, що заважає в реальності любити? Ні, нічого не заважало любити. Так сталася ситуація. Ну, що ми можемо говорити зараз вже, коли так вже сталося? Так сталося. Я не впевнений, що я хочу зараз це ворушити, тому що, ну, згадувати, чому так сталося, хто винуватий. Так вже сталося і сталося. Можливо, тому що в піснях відсутній побут? Ні, я не думаю, що побут колись заважав в моїй родині. Тому що завжди були, хто допомагає і так далі. Тобто це не побут. А в тебе є, як в мужчини, досвід життя в сім'ї, є досвід незалежного мужчини. Який досвід тобі подобається більше? Який стиль життя тобі ближчий? Я сімейна людина. Тобто мені більше подобається досвід сімейного життя. Я впевнений, що налагодиться це все. Це, можливо, був якийсь, неможливо, а точно, розуміючи зараз, я розумію, що це був якийсь такий шлях, який мав пройти я. Я його пройшов, як пройшов вже. Інша справа, і ще раз кажу, жодного негативу до своїх попередніх жінок я не маю. А скажи, будь ласка, наскільки швидко і легко ти довіряєш жінкам? Я довіряю жінкам, як і, в принципі, людям всім іншим. Ну, тобто, тут немає жінки, чоловіків, в мене градації немає. Просто от в мене в цій пісні, да? Чому тебе раніше не зустрів? Чому життя так склалося? Не ту раніше любив, любив, чи так здавалося? А далі ось тебе нарешті я зустрів, все, слава Богу, сталося. Тобто, ну, так в житті, як в пісні. Ти мужчина, який закохуєшся швидко? Не швидко. Зараз вже не швидко. Тобто є дистанція, яку ти стараєшся спочатку тримати. Маючи досвід, тепер вже не швидко. Ну, я маю на увазі, що мені потрібно все ж таки людину не тільки побачити. Тому що я розумію, що коли я помилявся вже з цим, коли тільки побачив і закохувався. А що хочуть від тебе жінки?
Ну, я звідки знаю. Чи не зустрічався ти з таким, що ти зустрічаєш жінку, яка тебе обожнює, а ти розумієш, що вона обожнює не тебе, а якийсь свій видуманий образ? Ні, не зустрічав. Ну, тобто, якщо, може, і зустрічав, то я намагаюся одразу заземлити цю історію. Я тобі з самого початку сказав в інтерв'ю, я не хочу бути ні для кого куміром. Я звичайна людина, грішна людина, людина, яка помиляється, яка просить Бога, щоб він допомагав йому, цій людині. Тому я не хочу, щоб я був для когось куміром. Мені це не подобається. Мені не подобається це ані в шоу-бізнесі, ані в будь-іншому якомусь інтертейменті, коли роблять кумірів. Зараз це дуже... Якось воно все розбилося в нашому житті, да, на якісь такі майже секти. Ну, я розумію, коли це куміри, да, там, 15-річних дівчат, які ще не сформовані як особистості, але зовсім не розумію, коли такі самі реакції людей старше 40. Це вже мене лякає. Тобто я до цього... Тому що от мої, да, фан-клуби, да, ну, які там були, зараз подорослішили, і це вже не фан-клуби. Вони себе називають вже тепер шанувальниками творчості. Оце мені більше подобається. Скажи, будь ласка, а які в тебе вимоги до жінки, яка з тобою поруч? Нема в мене вимог ніяких. Ну як? Ну очевидно, вона повинна бути адекватна, вона повинна якщо бути... Якщо ми поруч, то вона вже нічого нікому не повинна. Але для цього, щоб бути поруч, ми маємо це відчувати, що ми хочемо бути поруч. Це важливо. Що нам... Один без одного важче, що одне з одним нам легше. Якщо ти це відчуваєш, то це тоді, а які, що значить, вона повинна. Я вже так думав колись, я на цьому опалився, думаючи, що я такий суперрозумний і зможу якось людину поміняти. Люди не міняються. Тобі просто або добре, або погано. Якщо добре, значить це ці відносини мають шанс. Якщо не добре, немає шансу. Скільки в тебе дітей? Троє, виходить. Двоє – це мої генетичні, а одна – Зоя моя, яку я прийняв, коли їй було 1.5 роки. Як ти комунікуєш однаково вільно з кожним із дітей? Так. Твої розлучення, розходження попередні, я переконаний, були болючими для тебе, як в плані емоційному, так я чув, що в тебе були судові процеси. Як ти зараз оцінюєш цей досвід? Негативний. Ну, якщо ти говориш про судові процеси. Досвід того, що ми розсталися, я, ну, якийсь час це переживав, ну, це нормальний досвід. Це є життя, це нормально абсолютно. Якщо тобі було не пофіг ці відносини. Ось, мені не було так ніколи. Я людина, ну, я люблю родину. Я можу назвати себе, ну, сімейною людиною, тому що для мене це, я завжди мріяв про родину, справжню родину, яка була б міцною і так далі. В мене не вийшло поки, до сих пір, але в мене є діти. Боженька дасть, буде родина далі. Ти вже декілька разів згадував в своєму інтерв'ю, що ти віруюча людина. Розкажи, якого типу це віра? Православний я. Мене дивує деколи, от я розумію, що ти віруючий, але поміркований віруючий, але дивує деколи той факт, що віра з плином часом в дуже багатьох людей наростає. От як би ти міг пояснити, прокоментувати той факт, що в наш технологічний інформаційний вік все-таки люди ростять свою віру в Бога? Коли є доступ до інформації про фізику, хімію, астрономію, будову Всесвіту, але люди ходять в церкву і шукають Бога там. Да, тому що цього б не було, якщо б не було Бога. Це глибокі речі, ми з собою тут в цьому інтерв'ю не то, що не зможемо говорити навіть мільйону частину, але просто чим далі, тим більше розумію, що нічого від нас не залежить взагалі. Ми маємо бути активними і готовими виконувати, скажімо так, ті завдання, які перед нами ставить Бог. Це ми маємо робити, але від нас нічого не залежить в глобальному розумінні. Ти хочеш сказати, що з нами все стається? Так. Ми обираємо свій шлях, або ми йдемо з Богом, або ми йдемо без Нього.
Але все рівно це все для того. Ну, тобто це важко. Це, мені тобі зараз, я поважаю будь-яку релігію, тобто серед моїх друзів є і католики, і буддісти, і мусульмані. Нічого страшного цього не бачу, тому що вважаю, що якщо людина притримується, да, правил релігії, то вона є хорошою людиною в більшості випадків. Раз ти кажеш, що з нами все стається по волі Бога, значить, я так розумію, що ти довіряєш майбутньому, що ти його приймаєш і що ти з оптимізмом дивишся в це майбутнє. Я дивлюся, я в майбутнє взагалі не дивлюся. Із-за того, що ти сказав. Я дивлюся в сьогодення і дякую за це Богу, за те, що він мені це дає сьогодення, за те, що він мені дає пісні нові, за те, що він мені підказує, при прямому розумінні підказує, не в сенсі, що він мені говорить, а всі рухи, які навколо відбуваються, я відчуваю допомогу цю. От колядка, наприклад, да? Є багато моментів, які колядка, яку ми записали цього разу, разом з Тіною Кароль, Дзідзя, Олегом Скрипкою, Алексєєвим, Іриною Білик. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік спелив. У мене спочатку був інший склад. Боженька управив інакше. І я завжди так до цього ставлюся. От мені кажуть, цей не зміг. Ну, відкрити, ну, не буду. Добре, не буду. Це зайве. Я кажу, не виходить, значить, ну, Боженька не управив, значить, інша людина управить. Так само з цими піснями, з новою піснею «Чому». Я планував, я тобі казав, три чоловіка, да, вийшло так, що з мене заспівало, чи нас квартет став. Боженько управив. І я, коли так ти довіряєш, тобі спокійніше. Тому що ти не думаєш про те, що, блін, що робити, все пропало. Цей виконавець не може, що ж мені робити, як, що, все, не робити проєкт. Ні, абсолютно. Чи віриш ти в знаки, є чи є якісь забобони, в які ти віриш? Ні, забобони – це ж проти релігії взагалі, ну, це не про релігію. А знаки я тобі розповідав про лампадку. Ну, кіт перейшов дорогу, там... Це забобони вже, студентські. Хоча в мене, хтось пройшов в мене тебе з пустими банками. Студентськими руками, студентські роки це було, і воно трошки залишилося, але намагаюся з цим боротися. Ти зараз їздиш на крутій машині, на Мерседесі, який собі можуть дозволити тільки представники еліти нашої країни. І от я хочу в тебе запитати, це реалізація дитячих мрій, чи це необхідність по статусу артиста вищого ешелону? Добре. Я спокійний до одягу марок машин. Я міг би спокійно їздити на більш старшій машині, але друге, на жаль, що мені не подобається в шоу-бізнесі, ці пантороздувателі, да? На жаль, так. В тебе є своя студія, вона набагато дорожча, ніж Мерседес. І да? От я хочу запитати, ти її створив для бізнесу, для задоволення чи для свободи творчості? Третє. Як бізнес це не можна розглядати, тому що студія коштує достатньо великі кошти, які навряд чи колись відіб'ються взагалі, навіть якщо вона буде працювати цілодобово. Це перше. По-друге, я музикант. Я цю студію збирав, починаючи з 95-го року, я ж тобі казав, гран-прі всі гроші я витрачав на студійне обладнання. Збираю офіційно, я зареєстрував як юридичну структуру, да, студію звукозапису зранку до ночі в 98-му році. А раніше вона була так само, з 95-го. Ось, тому студія – це те, де я маю працювати. І це, перш за все, основна її мета. Крім того, ну, студія багато зробила. Мені легше сказати, кого ми не записали, ніж кого ми записали. Хоча вже зараз навіть і таких нема. Можливо, якісь нові виконавці тільки. За останній рік артисти, майже всі артисти, втратили цю щільну концертну діяльність. Як ти проводив свій вільний час під час пандемії? От чим зайнятий повсякденний день, робочий день Олександра Пономарьова? Читав, думав, писалися нові пісні, приходили нові пісні.
думав багато про те, що наша цивілізація, про глобальні якісь речі, да? Що цивілізаційно ми не на правильному шляху. Чому? Тому що, от знов-таки, ми з тобою зараз говоримо про інтертеймент, да? Ну, шоу-бізнес. Але весь інтертеймент занадто кумерізований. Ну. Але мені здається, він завжди такий був. Так, ми от, коли послухай, молодості... чому я тобі хочу сказати про це? Цивілізаційно неправильно, коли спортсмени... А чому я так задумався про це? Тому що якась жінка-лікар в Італії, коли її запитали про, ну, скільки ви отримуєте зарплату, вона каже, скільки отримує Рональдо? Мільйон за матч футбольний євро. А знаєте, скільки лікар-вірусолог? 4500 євро в місяць. А той за один матч. Йдіть лікуйтеся до Рональдо. І це мене і наштовхнуло на цю мислі. Що чому в нас лікарі, викладачі, аграрії не є зірками? Ну, я зараз не всіх перерахував. Чому в нашій країні червоні доріжки не роблять для медиків? Чому в них не беруть автограф? А я хочу, щоб брали. Оце є правильним, не тільки медикам. Я ж тобі перерахував такий початковий тільки перелік людей. А ми задрали футболістів, спортсменів, артистів кіно і так далі. А чому саме їх? Чому вони отримують за один свій пук в 100 разів більше грошей, а то в мільйон разів більше грошей, ніж людина, яка працює і робить, рятує життя людей, або вчить інших людей, або годує інших людей. Ми маємо розуміти, що правильно розставлені пріоритети цивілізаційні мають бути такі, як ніби ти потрапив на необітаємий остров. От ти потрапив – медик, співак, вчитель, футболіст. Той. От тут мають правильні пріоритети. Хто годує, хто розвлікає і скільки хто отримує грошей. От тоді будуть правильні пріоритети. Про це думав багато. Єдине, щоб для справедливості я додав, що все-таки в нашій країні, що медикам, що вчителям, що артистам, в основному молодим, живеться всім не солодко. Не солодко живеться всім в нашій країні поки що. Я маю надію, що Боженька так управить, щоб починало жити. Для чогось це нам випробування дається. Боженька управить так, що буде краще. Але я ще раз кажу, от моя мрія, я про це казав на День вчителя, і зараз буду говорити, і постійно буду говорити тепер, щоб у найкращого вчителя України, да, за там версію цих, от у нас є вже така номінація, де є червона доріжка для них, щоб найкращого вчителя України брали автографи. Просто в метро, коли він спускається. Оце мрія. Щоб в людини, яка виростила найбільший гарбуз чи картоплю в Україні, брали автографи. Щоб в людини, яка вивчила президента країни, або вивчила прем'єр-міністра країни, або вивчила якихось достойних людей в нашій країні, брали автограф. Це має бути забезпечена людина повністю. Вона має мати всі блага цивілізації, яка вона може мати людина в Україні. Як артист відомий. Послухай, ну я мушу з тобою подискутувати на одну тему. Давай. Ти пробивався до своєї популярності сам. Ти торгував запчастинами, телевізорами, ти виступав на концертах, ти створив студію. Це була суто твоя відповідальність. І як це корелюється з «Боженька управить»? Ну, тобто, якщо ми говоримо «Боженька управить», значить, в принципі, не треба паритись. Ні, і президента вибереться, і так далі. Ти, неправильно сказав. Ти маєш відчувати, що ти маєш робити, коригуючись заповідями. Їх є. Коригуючись тим, що я сказав перед тим, так само Біблія, що кожна людина має талант. Не знайшов талант – грішник. Знайшов, не реалізував – подвійний грішник. Ти маєш знайти свій талант, ти маєш його реалізовувати. Ти маєш це все робити по заповідям. А далі ти будеш відчувати знаки, які тобі або тобі даються, або направляються. Це треба відчувати. Але для цього потрібно бути воцерковленим, звісно. Ти перший офіційний представник України на Євробаченні. Саме ти перший представляв Україну на міжнародній сцені. Як тобі теперішні метаморфози з конкурсом Євробачення і як би ти прокоментував ці тренди? А які метаморфози? Дуже сильно все змінилось. Наприклад? Ну, я пам'ятаю, коли ти їхав на Євробачення, в принципі не було відкритого голосування, відкритого конкурсу. Та якщо б я не поїхав на Євробачення тоді і не зробив разом з командою людей, які працювали більше року над тим, щоб Україна взагалі була в Євробаченні. Тому що було 25 країн-учасниць, 26-та
на місце 26-ї країни, одне місце, претендувало 5 різних країн. І якщо б я тоді не попрацював над тим, щоб Україна, я скажу не я один, а з командою людей, щоб Україна потрапила на це 26-те місце, не було б ще поки що років 5 Євробачення. Тому в мене було інше завдання, чувак. Я якраз і тому, можливо, і прислухався до багатьох думок, там, типу, своїх колег, там, продюсерів, да? Які казали, Саня, ми колхоз, нам треба, щоб виступати на Рубачні, треба купити пісню в людини, яка вже там перемогла, в композитора. Я так і зробив. Хоча, якщо б в мене була тоді з собою пісня, я її взяв би, а вона була «Я люблю тільки тебе», було б точно інакша ситуація. Але це було перше, і в мене головна мета була на той момент. В мене було три мети стосовно Євробачення. Перше, щоб Україна брала участь в Євробаченні взагалі. Це була моя тема для виконання і моя місія. Друге, щоб в Україні було Євробачення, ну, щоб Україна перемогла на Євробаченні. От три мети. Три мети вже вирішені. У мене більше немає мети стосовно Євробачення. Скажи, будь ласка, коли ти виїжджав в ті часи з України на міжнародну сцену, була дуже велика різниця між нашим шоу-бізнесом, їхнім шоу-бізнесом. Які були в тебе враження, коли ти приїхав на міжнародний конкурс і побачив цей рівень, ці технології, цю кількість людей? Технології, до речі, в нас такі подібні були. Чи не було в тебе якогось культурного шоку? Мене нічого не здивувало. Ні, я просто, звичайно, із-за того, що ми перші, це було десь подібно на ту історію, коли я тобі розповідав в 93-му році, коли я переміг, і на фуршеті мені всі вітали. І я думав, що зранку прокинуся, а в мене автографи, лімузини і все остальне. І тому, власне, я купив тоді свій цей лімузин для того, щоб представляти гідну Україну, щоб всі розуміли, що Україна не колгосп, і поїхав туди на лімузині в ту Ригу. Це було помилково все. Тобто, ну, бачиш, досвіду не було. Не було розуміння. Зараз би інакше, звичайно, я поступав в усіх питаннях. Щоб мене щось здивувало там, напевно, що ми більше їх здивували, ніж вони нас. Цим лімузином, наприклад, да? Тому що на нас дивилися, як на космічний корабль. Причому всі представники. А є записи цього лімузину, десь ці кадри, хроніки? Хроніки з Євробачення навряд чи, може, в когось є, в мене нема. А кадри з лімузину є. Я знімав тоді кліп «Ти дочекайся мене». Якщо можна, ми використаємо ці кадри. «Ти дочекайся мене», візьми кліп, да. Де тільки не був, я любов чекав і тебе знайшов, нікого не чув, лиш тебе одну. А, до речі, я на ньому проїхав усього там скільки, 30 тисяч кілометрів, і він весь час в мене стояв. І коли до мене приїжджав один мейджор з Європи, ну, з Англії, відомий продюсер, да, він до мене приїжджав, а в мене лімузин стояв на дачі, накритий шифером, ну, зверху, щоб сніг не падав. Хлопці поклали там целофанку і шифер. На шифері сидить кіт і облизує яйця. А той, що почав знімати це на відео, каже, я не бачив такого використання лімузину ще до сих пір. І де я цей лімузин зараз? Я продав його давно вже. Я соромився просто їздити. Мені було... Тоді я взяв, тому що мені хотілося, щоб Україна була, ну, достойно представлена, знаєш, щоб ніхто не казав, що ми якісь там, знаєш, типу рогулі. Ось. І мені дуже хотілося, щоб Україна достойно була представлена, і тому я це купив. А потім я соромився на ньому їздити. Мені... І все-таки, куди прямують тренди сучасного конкурсу Євробачення? Тому що, якщо згадати, як виглядав відбір на Євробачення 5 років тому, це були відомі артисти. А зараз, як правило, там беруть участь молоді артисти. Я маю на увазі наш національний. Та ніколи національний. Там, чого ти вирішив, що там були відомі артисти? А, в нашому національному? Так, да, може бути. Ну, в нас ще, ну, не дійшло до того. Вони ж не стільки років ми приймаємо, беремо участь в цьому. Якщо б ми брали, як Німеччина, то там вже і невідомі артисти. Хоча з'являються ж нові постійно. Тому тенденції ніяких не змінилося. Які вводні? В тебе є три хвилини. Є умови, що ти не більше шести людей на сцені. Є умови, що співається це все наживо. Музика може бути під фонограм. Все. І ти маєш здивувати за ці три хвилини. Хто здивує більше, той і переміг.
Причому ніхто не аналізує творчість до того, після того. 3 хвилини зараз. Тому це казино своєрідне. Коли багато в цей рік співає, ну, казино червоне там і чорне, да, там, співає більше лірики, як хтось один заспіває за одну пісню, в нього більше шансів перемогти. Тому що він відрізняється. І навпаки, казино. Скажи, будь ласка, які в тебе творчі плани на найближчий час? Мої творчі плани, вони незмінні вже на протязі 28 років. Пишу нові пісні, знімаю нове відео і показую це. Змінилося тільки тим, що тепер я можу казати, показую це на своєму YouTube. У нас наприкінці програми традиція. Гість висловлює свої побажання для своєї аудиторії, для аудиторії нашої програми. В принципі, для країни. Твої побажання для людей, які дивляться нашу програму. Що ти хочеш, можливо, щоб змінилось в нашій країні? Що ти хочеш, щоб розвинулося? Я хочу, про свої мрії я розповів. Те, що тобі казав про цей безлюдний острів, да, які мають бути пріоритети, це моя мрія. Одна з моїх мрій. Да. А що б я хотів побажати? Не створювати собі кумирів в будь-чому. В політиці, ще в чомусь, в шоу-бізнесі. Просто не бути впевненим, що те, що от вони розуміють, це правильно. Це не потрібно. Це, можливо, колись було таке потрібно, зараз ні. По-друге, я хотів би бажати не бити своїх. Не бити своїх – це не бити українців. Тому що інколи слово може вбити, може поранити серйозно людей. Не всі твердолобі, да, і пройшли 28 років ув'язнення в шоу-бізнесі. Є люди, які їх це може травмувати фізично. Думайте над тим, що ви говорите, особливо, що стосується українців. Нам зараз, як ніколи, потрібно гуртуватися. І російськомовним українцям, і україномовним українцям. Треба гуртуватися до одного цілого. Є зовнішні загрози, яким треба протистояти. І якщо ми будемо протистояти поодинці, ми не переможемо. І України не буде. Якщо ми будемо згуртовані в кулак, ми переможемо, Україна буде. Приклад про наших князів, які не домовилися, і 300 років монголо-татарського іга, існує в історії. Давайте спробуємо не повторювати цю історію. Оце я бажаю нашим українцям. Дякую тобі, Сашо, за прекрасне інтерв'ю, за прекрасну розмову. Дякую. Запрошую вас, друзі, підписуватись, по-перше, на YouTube-канал Олександра Пономарьова. Ну, в мене ж на YouTube це так само буде, правильно? Так, ми так. Покажемо це. А по-друге, не ображайте і наш канал YouTube, підписуйтесь під програмою «Легенда». До скорих зустрічей. Дивіться програму «Легенда». Па-па. Хочу вам нагадати, що медіапартнер нашої програми – це інтернет-видання «Обозріватель», де кожен знайде своє. До зустрічі.